Зігріти тіло і душу зможуть незабаром закарпатські воїни 68-го батальйону 101-ї бригади ТРО. До захисників попрямував мобільний ласнепральний комплекс. Це теплий новорічний подарунок від жителів Ужгородщини. Ззаді нас ми бачимо сама сауна, парилка, яка працює від печки. Там всередині є печка і від неї можна вже грітись. Душові кабіни, які ми бачимо тут, умивальник для бриття, для мийки, ну, для цього, щоб можна привести себе в порядок. Ну і сусідня кімнатка, там кімната перукаря, де можна буде постригтися, бороду підправити, все необхідне для того, щоб можна було максимально забезпечити гігієну. І також там пральний. Таке є місце для прання. Там у нас стиральні машини, сушка, ну і кава, як для закарпатців, то ми обов'язково поставили кавоварку, поставили мікрохвильову піч. Попаритися, попрати одяг, випити чаю чи кави у комфортних умовах зможуть одночасно десяток осіб. Для цього попрацювали представники благодійного фонду «Туряни», врахували усі особливості дороги та польових умов. Упоралися швидко – за 2 тижні, аби встигнути до Нового року. Долучилися також жителі району і представники влади. Цей банний комплекс фактично робився, вже виготовлявся за рахунок того досвіду, який був в Поляні, тому що зробити пересувний банний комплекс – це одне, а коли він поїде і проїде 1000 кілометрів, це вже видно, які є десь там недоліки в плані роботи, тому що все ж таки є вібрація під час дороги. І тому сьогодні якраз мені розказував голова ОТГ про те, що вони вже врахували ці всі нюанси, і тут, наприклад, вже більш краще з цим питанням. А в цілому ми можемо сказати так чітко, що якщо там Форд придумав автомобіль, то Закарпаття придумало банний комплекс на колесах військовий, і вже стоїть питання, можливо, треба ставити це на конвеєр, тому що є бажаючі, і я думаю, що нашим Збройним силам це зараз в зимовий період дуже доречно, а що важливо, що ми це можемо робити, і є вже в цьому плані фахівці. Це перший такий комплекс від Ужгородщини та 4-й від Закарпаття загалом, але 100% не останній. Зимовий період іде, і свої особисті потреби бійці мають задовільняти. У нас є в Закарпатті традиції, дуже важливо, це вже не перша баня і, впевнений, що не остання. Ми практично започаткували Закарпаття та виробництво таких миючих комплексів передвижних на основі бані і душових. Я думаю, що це дуже важливо, тому що трошки радості хлопцям привести себе у порядок. Насправді це, коли ти не маєш свого дому, коли ти не маєш свого душу домашнього або ванни, то це номер один. Вкотре закарпатці довели на ділі свою підтримку військовим із тилу. У такий спосіб працюють на перемогу України.